Олександр Кава, колишній заступник міністра інфраструктури України, експерт у сфері транспорту. В ефірі програми «Голос народу» каналу 112. Розповів про те, в якому стані українські дороги та коли очікувати на їх завершення. Зокрема, експерт розповів, з 1 січня 2018 року проведена децентралізація управління дорожнім фондом. 46 985 кілометрів основних доріг залишились у віданні «Укравтодору». 123 тисячі кілометрів доріг передали на баланс обласних адміністрацій. Переважна частина українських доріг вкрай потребує ремонту, адже терміни їх експлуатації минули вже давно. В этом году на ремонт и содержание всей сети автомобильных дорог это 170 тысяч километров. Запомните сумму, 170 тысяч километров. Выделено 44 миллиарда гривен. В Польше на ремонт дорог государственного значения это 19 тысяч километров. 170 и 19, разница в 9 раз. В этом году выделено 160 миллиардов гривен. До цього часу, каже Олександр Кава, дороги в Україні тільки експлуатували. Термін використання окремих минув уже 20-30 років тому. Для того, чтобы дорожная сеть Украины восстанавливалась нормально, то есть нужно в год ремонтировать от 10 до 12 тысяч километров дорог капитальным и средним ремонтом. В этом году при оптимистическом сценарии развития ситуации, при условиях дополнительного финансирования со стороны областных администраций и хорошей работы таможенного эксперимента, по всей стране будет сделано порядка 4 тысяч километров дорог. То есть сейчас у нас в хорошем, в отличном состоянии из 170 тысяч километров только 10 тысяч километров дорог. А 160 тысяч километров они нуждаются в капитальном ремонте. И зачастую это дороги, которые эксплуатируются уже с просроченным капитальным ремонтом не год, два, а 10, 20, 30, а то и более лет. Для того, аби здійснювалося капітальне відновлення доріг в Закарпатській області, чимало зусиль докладають народні депутати від Закарпаття Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват. Про це заявив експерт в ефірі каналу 112. Дорога от Мукачева до Чопа коротка, которая сейчас зараз роблять через Добрин, да. Да, то есть это на 22 кілометри буде коротше доїхати до Чопа, чем по М6. Я в кожному селі грав это футбол, я знаю эту дорогу. Н09, которая идет от Мукачева в сторону Хуста, Солотвина, дальше на Рахова, она ремонтируется довольно активно. Там в прошлом году люди, была да. построена дорога к Великой Паладі, где в этом году будет открыт новый контрольно-пропускной пункт на Украино-Венгерской границе. То есть раньше этой дороги не было, сейчас эта дорога уже есть. И прилагают много усилий, в частности, депутаты от Закарпатья Валерий Лунченко, Василий Петьовка, Роберт Говар, для того, чтобы это сделать максимально быстро. Наразі завершується проєктування дороги від Мукачева до українсько-угорського кордону поблизу села Дейда Берегівського району, яка сполучатиметься з угорським автобаном М3. Як триває ремонт дороги на Виноградівщині? На дорозі міжнародного значення Берегово-Виноградів-Велика Купання, що веде до кордонів двох країн, бачив Євген Пасічник. Сучасна, безпечна та європейської якості таку дорогу з сполученням Виноградово-Вилок хотіли люди бачити вже давно. І вже наразі перші кроки зроблені. Тут тривають ремонтні роботи. Автодорога міжнародного значення М23 з сполученням Берегово-Виноградів-Велика Копання не ремонтувалася із 90-го року. Ця ділянка є транзитною мережею, веде до декількох кордонів. Використовується в тому числі і для експортно-імпортних перевезень. Це потрібно було з тим, що у нас ця дорога веде зараз до двох кордонів, до двох пунктів пропуску і до Румунії, і до Угорщини. І найближчим часом буде відкритий і третій пункт пропуску. Тобто три міжнародні пункти пропуску, а дорога є у край занедбаному стані. Почали її ремонтувати завдяки зверненню трьох нардепів від Закарпаття до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. На даний момент проводяться роботи на замовлення служби автомобільних доріг за рахунок того, що до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра звернулися троє народних депутатів – Лунченко, Петьовка, Горват, які звернулися про те, що виділилася окрема постанова Кабінету міністрів про виділення коштів, про суму коштів. Чиновники кажуть, ремонту ця ділянка потребувала вже дуже давно. І вже наступні декілька років сподіваються, що не потребуватиме навіть ямкового ремонту. Враховуючи неабияку важливість для країни та усвідомлюючи, що дане питання є наболіле та просто життєво необхідне для жителів області, є необхідність покращення стану дороги М23, яка сполучає Україну з трьома міжнародними пунктами пропуску.
Враховуючи те, що це дорога міжнародного значення, відповідно, тут велика інтенсивність руху – близько 6 тисяч автомобілів за добу. Стан більшості доріг Закарпаття вкрай незадовільний, дороги руйнуються, а ямкові ремонти не рятують ситуацію. З усього проєкту, який є передбачений по цій дорозі, передбачається 640 мільйонів гривень. Звичайно, таких грошей не буде. Весь проєкт передбачає облаштування і тротуарів, і освітлення, і відбійників, і велосипедні доріжки в деяких місцях, і водовідвідні канали. Звичайно, їх всіх не вдасться зробити за один рік, відповідно, і нема з таких грошей. Так? Ми розуміємо, коли на весь район, на районні дороги на цілий рік дали 7 мільйонів гривень на всі дороги, то зараз на цей рік мінімум 50 мільйонів гривень буде лише на цю дорогу. Тому йде мова про те, що в першу чергу будуть робити дорожнє полотно у найбільш критичних ділянках, це від Виноградова до Вилка, на ділянці Вилок, Нове село, вже працюють. Потім при надходженні коштів потихеньку будуть продовжувати далі. Ремонт дороги суттєво покращить соціально-економічний стан області, зробить її більш привабливою для інвесторів розвитку туризму та зробить більш комфортними умови для проживання місцевих жителів.